Самісіньке серце міста Лева, вулиця Короленка. Капелани, активісти Революції Гідності, військовослужбовці, волонтери і звичайні містяни спільно відкривають новостворений будинок воїна. Слава Україні! Хоча центр тільки но відчинив свої двері, тут вже є на що подивитися. Доброволець Володимир Правосудов на позивний «Штурм» експонує свою мілітарну колекцію. Історики кажуть, серед приватних вона чи не найбільша в Україні. Представлені як зразки уніформи різних періодів боротьби за українську незалежність, представлені види озброєння також різних періодів, і Перша світова війна, і Друга світова війна, і ті види, які використовуються сьогодні під час російсько-української війни. Колекціонер зізнається, у будинок воїна привіз лише п'яту частину своїх артефактів. Про унікальність, саме дорожче чи не дорожче, це так, знаєте, як мати два сина і любити якогось. Зброю часів Другої світової не просто тримали у руках, а воювали нею найстарші гості святкування. Бійці дивізії «Галичина», кажуть, не могли не прийти. Як я таке щось чую, то я дістаюся. Хіба би не міг, то би не приїхав. Так, стараюсь. Будинок воїна стане для бійців місцем, де зможуть пом'янути загиблих, поговорити про війну чи життя після фронту, або просто випити кави. Це швидше піднесення бойового духу, морально. Тобто військові, волонтери, добровольці тепер мають місце, де вони знають, що вони можуть прийти, і звідки їх уже ніхто не попросить. Та ще донедавна це приміщення було російським культурним центром. У 2016-му обласна рада ухвалила рішення виселити його. І після судової тяганини, яку розпочали представники центру, навесні 2017-го приміщення таки звільнили. Це було антиукраїнське кубло 300 метрів від обласної ради з антиукраїнською літературою. Атошники самі далі визначаться, як воно має функціонувати. Єдине питання – цей заклад буде належати Львівській обласній раді. Це було прийнято спільне рішення, що ми не будемо його давати в оренду тій чи іншій громадській організації, для того, щоб не виникало ніяких інсунацій. Бійці вже мають плани, які заходи проводити у новому домі. Втім, тримають їх у секреті. А поки що запрошують всіх побратимів на мілітарну виставку, яка триватиме до вівторка. Євгенія Радіон, Львів, 5 канал.